Пожежники та працівники інших служб швидкого реагування очікують спалаху викликів, пов'язаних із коронавірусом. В окрузі Монтгомері, що в Мериленді, бригади швидкої допомоги озброюються додатковими аварійними комплектами для пацієнтів, працівників, медиків. Додаткове спорядження, маски, вбрання, захист для очей, щоби наші працівники були готові їхати на виклики до пацієнтів, які можуть мати COVID-19 або симптоми грипу, якщо вони кашлюють, чихають чи мають високу температуру. Офіцери та медичні працівники зустрічаються щодня, аби обмінятися інформацією. Це частина їхнього плану підготовки на час пандемії. Це як і кар'єрні працівники, так і 700-800 пожежників-волонтерів. В окрузі Монтгомері живе понад мільйон людей. Для капітана Оскара Гарсії бути готовим до коронавірусу – пріоритет. Ми маємо по 10 штук всього. 10 масок, 10 захисних пластин, 10 респіраторів для пожежників, але також для пацієнтів. У всьому окрузі 35 пожежних станцій, і всі бригади, які виїжджатимуть на виклики, матимуть ці набори, щоб ізолювати людей, які можуть мати вірус. Втім, каже Гарсія, деякі люди бояться дзвонити 911 через їхній імміграційний статус. Якщо вам треба будь-яка допомога пожежної служби у разі медичної чи пожежної небезпеки, будь ласка, набирайте 911. Коли ми приїжджаємо, ми не питаємо нічого про ваші документи чи імміграційний статус. Нині оператори 911 у випадках медичних викликів ставлять три додаткові питання. Чи ви кашляєте, чи підвищена у вас температура, чи є проблеми з диханням. Тим часом місцеві служби охорони здоров'я облаштовують мобільні станції для тестування та готуються розгортати тимчасові клініки, аби впоратися із потенційним напливом пацієнтів. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, Голос Америки.